дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 20 листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Знайомство із жінками-депутатами триває. Сьогодні поговоримо із Ольгою Петрів та Оксаною Яцяк. Товариство «Азов» передало медичні препарати та інвентар для реабілітації постраждалих правоохоронців. У Корничі ярмаркували, шкільний виховний захід приурочили до другої річниці гідності та свободи. Коломийська молодь визначила найкмітливіших та найвеселіших. Про це та інше детальніше. 34 депутати представлятимуть інтереси Коломийської громади у ратуші. Теперішній склад депутатів оновився десь на третину. Серед обранців є 5 жінок. Саме з ними ми вирішили познайомити наших глядачів. Цього разу поспілкувалися із Ольгою Петрів та Оксаною Яцяк. Ольга Петрів – коломиянка, закінчила першу школу – Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту, за спеціальністю – економіст. Молода, красива жінка вже більше як півтора року обіймає посаду заступника начальника вокзалу Івано-Франківськ, керівник вокзалу станція Коломия. Практично і по сьогоднішній день стикаюся з тим, що на мене реагують як на молоду жінку і не зовсім серйозно мене сприймають. Але це є хибна думка, адже я вважаю, що якщо людина хоче працювати, вона вникає в будь-яку роботу, і якщо вона її любить, вона її повинна робити якісно. За цей період невеликий здобула певний управлінський досвід, адже в мої обов'язки входить не тільки організація роботи персоналу на вокзалі, але й утримання будівлі вокзалу в належному стані. Для цього необхідна постійна співпраця з міською радою, з комунальними службами, з правоохоронними органами. Тому вирішення всіх цих побутових і поточних проблем наштовхнула мене на думку, що, в принципі, я їх знаю зсередини, і хотілося б стати корисною не тільки в межах локально своєї роботи, але й в цілому для коломиян і для Коломийщі. Ольга Петрів – ідеальний менеджер. За нетривалий період часу зуміла налагодити роботу такої серйозної установи, як Коломийський вокзал. Тому жінка переконана, зможе бути корисною і громаді нашого міста, адже проблем нині є чимало. Я думаю, що в нас проблем є дуже багато, в тому числі і в розвитку інфраструктури, в розвитку малого і середнього бізнесу, створення сприятливого мікроклімату для залучення інвесторів на терени Коломийщини, адже в нас є реальна проблема з робочими місцями, з працевлаштуванням нашого населення. А це за собою тягне й добробут людей. Також є проблема і в медицині, і в освіті, і в культурі, і в науці. Залишилися з часів Радянського Союзу галузі, які є немодернізованими і не відповідають сучасним вимогам. Ольгу Петрів до міської ради обрали вперше. Вона каже, сподівається на тісну співпрацю з колегами, як досвідченими, так і новачками. Однаково добре можна співпрацювати і з тими, і з іншими, і з молоддю, і з депутатами, які вже не вперше представляють інтереси своїх виборців в міській раді. Адже вони мають великий досвід роботи, вони знають систему зсередини, а молодь – це є креативний погляд на життя, це є активна громадська позиція, багато людей, молоді особливо, подорожують, вони бачать досвід європейських країн, і тому я думаю, що знайти спільну мову можна з усіма. Новообраний депутат мріє, аби рідна Коломия щодня ставала все кращою, а Україна процвітала. Для цього нам треба бути згуртованими і щирими у своїх намірах. Україна, і в тому числі і Коломия, зараз перебуваємо ми всі в умовах впровадження радикальних реформ. На Сході триває війна. Тому я закликаю всіх наших жителів міста, в тому числі країни, бути більш згуртованими, консолідувати свої сили навколо розвитку нашої країни, не розпорошуватися на безпідставну критику, взяти на себе відповідальність за контроль над чиновниками і всіляко сприяти і підтримувати позитивні громадські ініціативи. В свою чергу хочу побажати моїм виборцям, і в тому числі і жителям міста Коломия, міцного здоров'я, не опускати руки, вірити в краще майбутнє для нас і для наших дітей, працювати всі на благо нашої рідної країни.
Оксана Яцяк – уродженка Коломиї. Навчалася у другій школі та Івано-Франківському кооперативному технікумі. Працювала в магазинах нашого міста. У 2004-му пані Оксані запропонували роботу в індустріально-педагогічному технікумі. Донині вона працює майстром виробничого навчання, готує кваліфікованих продавців. Дуже мені подобається ця справа і, напевно, багато дітей в дитинстві граються вчителя. Ну і, напевно, мама моя більше вже знала мої нахили і відговорювала іти займатися торгівельною справою, а все-таки більше націлювала в педагогічне училище наше Коломийське, щоб вступати. Ну, все одно доля так склалася, як мало бути. Мені дуже подобається працювати з дітьми, і я думаю, що і для дітей так само я приношу багато і корисних порад даю, і навчаю їх майбутню професію, яка потім їм згодиться. Щодо депутатства, то Оксана Яцяк розповідає, за мету собі цього не ставила. Більше того, це швидше випадковість, хоча нічого випадкового в житті немає. Жінка завжди займала активну громадську позицію, відстоювала інтереси мешканців свого будинку, переймалася проблемами, зокрема у комунальній сфері. У нас є в будинку такі ініціативні люди. Людмила Миколаївна одна з них. Це вона нас підштовхнула до того, щоб ми трошечки звернули увагу на своє життя, на те, що навколо нас не тільки домашні проблеми, не тільки робота, а і для всіх, напевно, коломиян є такою проблемою, як благоустрій наших доріг, будинків. Ми справно платимо комунальні послуги, але не отримуємо, на жаль, належного того, чого би ми хотіли. З своїми проблемами ми звернулися також і до пана Добродомова, який приїжджав до нас в Коломию на зустріч з мешканцями Коломиї. Я там виступила і запропонували піти разом з їхньою командою. Довго вагалася, але, напевно, більші мої рідні і знайомі казали, що ти це зможеш, а ми допоможемо. Тому так і вирішилося. Новообраний депутат Коломийської міської ради переконана, ми маємо подолати байдужість, не мовчати, коли бачимо несправедливість чи хамство, а ще зрозуміти, що у під'їздах чи на вулицях смітимо ми, хабарі даємо чи беремо ми, і мовчимо, коли треба говорити, теж ми. Хочу побажати миру всім, це те, що нас всіх болить, душевного спокою, але ще більше це побороти в собі байдужість, це, мені здається, найважча боротьба. Боротьба з собою, побороти байдужість, побороти зневіру, бо зневіра – це є гріх. Один раз в 5 років нам є шанс, у нас є такий шанс обрати собі владу, так? Але, як ми побачили по цьогорічних навіть виборах, дуже багато людей знехтувало цим. І я вважаю, що такі відмовки, як все одно вибори того, кого їм треба, чи все там вирішено. Можливо, нам вкидують таку інформацію, щоб, як кажуть, через телевізор ми проходимо певну дресуру. Тому я бажаю всім думати завжди своєю головою, відчувати серцем і приймати завжди правильні рішення. І ніхто, крім нас, не зможе допомогти нам. Товариство «Азов» передало медичні препарати та інвентар для реабілітації постраждалих правоохоронців у зоні антитерористичної операції. Для прикарпатців таку підтримку надають уже вдруге. Це ліки та медичні препарати для реанімаційного і стаціонарного лікування поранених. Представники організації Товариства сприяння Збройним силам України, авіації та флоту «Азов» передали медичні препарати, інвентар постраждалим правоохоронцям, які проходять реабілітацію у державній установі територіального медичного об'єднання. Допомога надійшла від профспілкової організації мігрантів «Справедливість» з Італії «Мілан», яку очолює наш земляк з Прикарпаття Ігор Пархуць. Пан Ігор є мешканцем, уродженцем Прикарпаття, це великий патріот України. Ці ліки є вкрай необхідними, вони досить якісні, що країни виробництва – це Італія, Франція, Німеччина. Починаючи від звичайного навіть фізрозчину, систем, капельниць, шприців до препаратів по, скажімо так, стабілізації стану бійців. Крім
Крім того, представники Азову співпрацюють із правоохоронцями з охорони громадського порядку, удосконалюють знання з бойової та фізичної підготовок під час проведення практичних і теоретичних навчальних занять. Наразі у планах азовців відвідати сім'ю загиблого правоохоронця та трьох дітей, аби передати допомогу та допомогти облаштувати побут у господарстві напередодні зими. За ініціативи громадського активіста, полковника міліції у відставці Ярослава Манжелея, від прикарпатських правоохоронців в Італію передали медалі для волонтерів українського походження за гідність та патріотизм. Сьогоднішній захід по передачі медикаментів – це ще раз засвідчує, коли є хороша співпраця між силовими структурами та добровольчими організаціями такого патріотичного, я б сказав би, ну і військового напрямку. Ми хотіли би подякувати тим людям, тим українцям, які зараз проживають за кордоном, безпосередньо в Італії, від підрозділів управління внутрішніх справ, яким безпосередньо йде дана допомога, будуть передані такі пам'ятні нагороди за гідність та патріотизм цим людям, які самі медики, які розуміють проблеми нашої держави і не просто говорять і підтримують, а підтримують справді ділом. Перше листопада стало для українців знаменним днем. Саме цього дня розпочалось дві революції. У 2004-му – помаранчева, а у 2013-му – революція гідності. З минулого року, згідно з указом президента, щорічно 21 листопада відзначаємо День гідності і свободи. Гідність – це є властивість душі і особи, і людини, яку порушувати не має права ніхто. Навіть Господь Бог не дозволяє собі порушити гідність людини, дозволяючи людині самій вибирати свій життєвий шлях. І те, що ми проснулися з тої долини гріха, з тої долини болю, плачу і страждань нашого народу, і перейшли через революцію гідності, це є знаком нашої свідомості, нашого християнського життя і майбутнього нашої держави і нас усіх. Немає більшої любові у людини, ніж та людина, яка життя віддає за ближнього свого. І сьогодні якраз наш святий обов'язок є згадувати тих, хто віддав життя за мене, за тебе і за свою рідну Україну. Кожного року, якщо ми будемо згадувати ці події, значить ми будемо пам'ятати і знати, якою ціною дана нам воля і наша Україна. Цього дня у Коломиї згадали буремні революційні дні. У міському палаці культури «Народний дім» відбулися урочистості та концерт «Реквієм». Зі сцени лунали побажання миру та заклики не забувати новітню історію. Адже заради кожного з нас своє життя віддав не один солдат. Ми вже перемогли, коли палили шини. Ми вже перемогли, коли стояв Майдан. Ми вже перемогли, коли за наші спини жінок своїх ховали, стікаючи від ран. Корничі ярмаркували, шкільний виховний захід приурочили до другої річниці гідності та свободи. Школярі продавали дари полів, а також свої та батьківські вироби. Виручені кошти дітлахи передадуть для потреб воїнів АТО. Їздив на свято Богдан Малецький. Дійство назвали «Веселий ярмарок». Захід організували вчителі, батьки та учні. Продавали все, що тільки могли.
Були тут і смаколики, і хліб, і овочі, та фрукти, а також худоба, і навіть секонд-хенд. Школярі кажуть, що їм такі заходи до вподоби. Мені він дуже подобається. Мені дуже сподобалась спочатку ця ідея, коли вчителька дала мені ці слова. Я зразу зрозуміла, який він має бути, і мені він дуже сподобався. Вперше на такому заході побував і новообраний голова сільської ради Василь Гаврилюк. Він щиро вражений роботою викладацького та учнівського колективів. А депутат обласної ради Петро Книшук вважає, що такі заходи виховують у дітей любов до праці та патріотизм. Мені приємно, що наші діти в школі є завжди, вони промолилися на такий ярмарок. Післязавтра, 21 штабу, відзначаємо другу річницю Революції Гідності. Вони ці кошти, що ярмарок відбудеться, перераховують на рахунок учасників АТО. Ми маємо можливість сьогодні побачити ті українські традиції, які відомі нам з давніх давен. Крім того, це міроприємство привчає діток наших до бізнесу, до праці, адже вони мають можливість сьогодні представити ті свої дари природи, які вони вирощували. І це ці кошти, які будуть виручені, це будуть використані для воїнів АТО. Це говорить про те, що діти проявляють милосердя. Провели на ярмарку і ряд змагань. Хлопчаки на час їли морквини, а потім підіймали велетенського гарбуза. Однак і той не витримав напруги. А ще було багато уривків з вистав та різноманітні розваги. Директор школи Василь Лапчинський вважає, що такі спільні з батьками заходи треба проводити якомога частіше. Головне завдання школи – це формування життєвих компетентностей учнів, ціннісних орієнтирів, шляхом впровадження новітніх технологій, навчання і виховання особистості, шляхом загальнолюдських цінностей, філософських надбань, релігійних надбань. Вже на початку заходу залом пробігли дітки із капелюхом, куди всі бажаючі могли вкинути гроші. А потім відбувся і сам ярмарок. На заході вдалося зібрати понад 3300 гривень. Всі кошти перерахують на потреби воїнів АТО. З Корнича Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК». Днями в селі Гончарівщина на Тлумаччині відбулось дві важливі події для села. Це освячення статуї архістратига Михаїла та презентація книжки жительки цього села Наталії Гринішак «Гончарів. Земля благословенна». Для невеличкого села, яке віддалене від районного центру і магістральних шляхів, це не аби яка подія. У мене були задуми давно написати, тому що в 5 класі ще в 67-му році я написала маленьку пісеньку про гончарів. Ой, гончарів, село моє, завжди зі мною ти, сюди ходили в школу, ми тут вчилися і росли. І я мала дуже хороших вчителів, які мене настановляли любити, берегти свою маленьку батьківщину. Пропрацювала я 35 років тлумачі, але повернулася до порогів своїх батьків. І тут вже живу більше 15 років в селі. Спочатку був задум написати тільки про святині, і яке було тут у селі духовне життя. Але потім, коли я почала працювати над матеріалом про церкву і про святині, я зустрічалася з людьми, які вели розповідь, і я написала уже книжку і про людей. На майбутнє сказати, то всім розпорядиться Господь Бог. Якщо Він поведе мене за руку далі по цій важкій тернистій стежині, то напевно, що жертва вартує життя. На цей захід зібрались не тільки односельчани пані Наталії, які щиро привітали її з творчим здобутком, як вихід в світ книжки, але були запрошені гості. Депутат обласної ради Богдан Станіславський, меценати, які допомогли видати книжку про село та встановити пам'ятник архістратигу Михаїлу, професор Петро Шкраб'юк зі Львова, редактор видавництва «Нова зоря» з Івано-Франківська, отець Ігор Пелихатий. Краєзнавчої літератури в нас є ціла бібліотечка, мабуть, більше як 50 видань про різні села, міста, селища нашого Прикарпатського краю. І це дуже важливо,
що люди, попри таку тоталітарну систему затирання нашої історичної пам'яті, знайшлися і відродили історії своїх сіл і міст. Село має старовинну історичну назву, історію, урочище гончарів. Гончарі жили колись. Треба дослідити з прадавніх віків, коли поставило це село, як воно розвивалося, про її недавню буремну історію, особливо 20-го століття. І так, листочок за листочком, Наталія йшла по селі від хреста до хреста, від могили до могили, від пам'ятника до пам'ятника, від старожила до старожила і зібрала таку велику картотеку матеріалу про рідне село. Ми в видавництві трошки попрацювали, трошки потрудилися і, як на мене, вийшла досить пристойна історія цього невеличкого села, яке дуже і дуже багате на свої традиції, на своїх людей. Все це дійство було обрамлене українською піснею, віршованими рядками учасників художньої самодіяльності села та гостей. Коломийська молодь визначила найкмітливіших та найвеселіших. Із нагоди Дня студента організували Кубок міста з КВН. Також під час заходу збирали кошти на лікування Сергієві Григорчукові. Деталі у сюжеті. За Кубок міста з КВН змагались 4 команди. Це представники політехнічного, економіко-правового, педагогічного коледжів та ВПУ номер 14. Микола у КВН грає не вперше, проте запевняє, що кожен вихід на сцену – це завжди нові емоції. Просто зал чудовий, адреналін так і грає. Ну, я вже не перший раз беру участь. Ну, люблю цю гру, люблю повеселитися, люблю отримати задоволення. Думаю, що зал також отримав задоволення, тож ми виступали. Цьогорічний КВН – це відродження доброї традиції міста. Адже останніми роками свято гумору, зважаючи на ситуацію в країні, не проводили. Пояснює провідний фахівець відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради Інна Якуб'як. І ми вирішили його відродити, тому що КВН дає поштовх життя багатьом людям, як ми бачимо. Хто виховується у КВНському русі, може стати і телеведучим, і радіоведучим, і знайти себе в інших сферах життєдіяльності. Дуже багато студентів, які звикають до сцени, звикають до такого активного КВНського способу життя. І ми повинні їх розвивати, підтримувати. Інтелектуально вони при цьому також розвиваються разом з командою Дикі Гуцули, з Ромою Кутею, Кутейніком та з Василем Гайдечком, які сьогодні дуже багато приклали зусиль для того, щоб цей КВН відбувся. Проходили репетиції, часто редактура. Кожного дня цього тижня вони збиралися з командами і тренували їх на таких громадських засадах. Компетентне журі оцінювало виступи команд у кількох конкурсах. Це традиційні візитівка та запитання від журі. А замість музичного конкурсу провели відеоконкурс. У нас раніше було музичний конкурс, але цього разу так у зв'язку з тим, що технології рухаються вперед, і ми вирішили трошки ускладнити і відеоконкурс команди підготували. Перемогу отримала команда педагогічного коледжу Гойра. Таку назву обрали, бо люблять Україну, пояснює учасниця команди Тетяна. Незвичайна назва. Ну, ми всі українці, ми всі гуцули, ми всі любимо свій край, і тому ми вирішили зробити таку національну назву своєї команди. Перший раз беру участь саме я. Дуже задоволена, класні взагалі враження. Багато працювали, звичайно, репетиції до вечора, сміялись, веселились, все було просто чудово. Зараз чудовий зал, чудова публіка, ведучий. Квиток на КВН коштував 10 гривень. Частину вилучених коштів направили на операцію Сергієві Григорчуку. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. Студія танцю «Агілас» доволі таки молода. Її відкрили у вересні. Проте за такий короткий період часу учасники колективу мають чималі здобутки. Вони брали участь в етапі Кубку світу «Dance World Cup» у Києві. І там показали вищий клас танцювальної майстерності. Відвоювали друге та четверте почесне місце, тобто війшли до фіналу. З такими номерами, як «Домовички» та номер «Спогад». Безліч конкурентів. Це міжнародний чемпіонат був. І друге – це був кубок етапу світу. Були різноманітні хореографічні номера, дуже цікаві, нам дуже сподобалось. Це дуже масштабні і професійні змагання. Із організаторами ми працюємо, хочемо спрацювати надалі, тобто їздити на такі змагання.
Учасники студії танцю «Агілас» різного віку – від 5 до 30 років. Дехто має вже танцювальний досвід, а декого треба навчати хореографії з нуля, розповідає Ірина Мельничук. Підготовка до кожного номера доволі таки тривала, але результати того варті. У нас напрями сучасної хореографії, а саме джаз-фанк, контемпорарі, джаз-модерн, вакінг і багато інших. Також у нас ще діє спортивно-бальна хореографія. Стараємося підвищувати їхній рівень і досягати якихось більших висот. Кожна дитина – це індивідуальність. Ми ставимо як і соло-номера, так і дуети, так і зараз готуємо нові цікаві композиції групові. Перемога на міжнародному конкурсі дає стимул кожному учаснику студії «Агілас» працювати ще більше, вивчати нові танці та долати нові вершини. А керівникові Ірині Мельничук ставити нові особливі постановки і бути натхненником для своїх вихованців. В квітні ми плануємо їхати на «Станіслав Денс» місто Івано-Франківськ, а також в Польщу на фестиваль в травні. І якщо будуть швидше якісь змагання, чемпіонати по Україні, то, звичайно, ми будемо їх відвідувати. Все залежить від праці дітей і нас, щоб ми це все гарно зробили і успіли зробити нові номера. Ірина Мельничук також керує студією танцю «Естрея» у Снятині. Колектив також їздив до столиці України на чемпіонат з танцювального шоу. Танцівники посіли два перші і два другі призові місця. Каратисти школи Лисюків знову серед кращих в Україні. На Кубку держави, який проходив у Львові, двоє вихованців відомих тренерів отримали золоті нагороди. Приїхали з міста Львів з Кубку України з карате ФСК, тобто Федерація Шотокан карате України. Везли 8 спортсменів. Два спортсмени здобули золоті нагороди у нас. Це Бушакіна і Лендюк Іван. Тобто виступили гарно, золота нагорода – це золота нагорода. Найсумніший Київ, напевно, що команда Київ, Львів, Черкаси. Тобто, багато команд, всі сильні суперники були. Не було таких суперників, щоб це вже чемпіонат України, це не обласні змагання, або ще не якісь там слабких суперників не було. На цей рік я планую, тобто, вже покоряти міжнародну арену, тобто ми плануємо вже робити виїзди на Європу. Якщо Бог поможе, що все буде з фінансами, далі добре. Про успіх коломиян більше у понеділок в програмі «Коломийщина спортивна». Ще одне спортивне оголошення. Чемпіонат України з пауерліфтингу серед юніорів та юніорок, юнаків та дівчат, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл відбудеться у Коломиї на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Триватиме з 21 до 25 листопада, початок змагань о 10 годині, а парад відкриття о 13.30 22 листопада. Кубок України серед чоловіків та жінок з пауерліфтингу буде 25-28 листопада у Коломиї в «Локомотиві», початок змагань о 10, парад відкриття 26 листопада о 13.30. Кубок України з класичного пауерліфтингу та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів триватиме з 28 листопада до 2 грудня, так само у Коломиї в «Локомотиві». Тут початок змагань о 10 годині, а парад відкриття 29 листопада о 13.30. Головний суддя змагань – оробець Василь Дмитрович, заслужений тренер України, друга міжнародна категорія. І головний секретар Гордієнко Юлія із Полтави, друга міжнародна категорія. А вже наступного тижня, 24 листопада о 18 годині в Палаці культури «Народний дім» відбудеться громадська зустріч на тему створення, започаткування та управління ОСББ. У заході візьмуть участь компетентні фахівці та представники Коломийської міської ради. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійна WNTK.TV.UA або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра вже у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся і усім нам миру. Карпатський історичний календар від Василя Нагірного.
20 листопада 1898 року на Прикарпатті представники польської громади краю відкрили одразу три пам'ятники поету Адаму Міцкевичу у Станиславові, Коломиї та Рогатині. Також 20 листопада 1912 року у престолонаслідного подружжя Австрії, Угорщини, Хорватії, Богемії, Кароля Габсбурга та Зити Парменської з'явився на світ первісток – ерцгерцог Отто фон Габсбург. Від 1916 року – наслідний принц імперії. Доктор суспільно-політичних наук, активний політичний діяч. Отто фон Габсбург – пан Європейського Союзу від 1936 року, від 1957-го – його міжнародний віце-президент, а далі – президент, член Європейського парламенту від 1979 до 1999 року. Отто фон Габсбург – член зовнішньополітичної християнсько-демократичної фракції, а також старішина парламенту. 19 червня 2007 року Отто фон Габсбург відгукнувся на запрошення відвідати Коломию, де 1912 року служив майором кавалерії, його батько кайзер, останній імператор Австро-Угорської імперії Карло Франц Йосиф. Також цієї днини 20 листопада 1934 року в селі Рожнів Косівського району народився Богдан Радиш, поет-мистецтвознавець, просвітянин, автор майже 20 книжок, лауреат кількох літературних премій.